Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Приватизувати землі, якими зараз користується Тернопільський економічний університет, сьогодні просили 120 працівників колишнього радгоспу «Тернопільський». Відсьогодні діють нові тарифи на воду. В Тернополі вартість за куб зросла на 7 гривень. Урок пам'яті провели в Тернопільській школі номер 5 до 5-ї річниці із дня загибелі учасника російсько-української війни Олександра Орляка. Двадцять працівників колишнього радгоспу «Тернопільський» зустрілися із заступником голови облдержадміністрації Ігорем Гайдуком, представниками обласного держгеокадастру та економічного університету. Вони звернулися, щоб їм дозволили приватизувати землі, на яких вони працювали, або ж дали їм паї чи компенсацію за ці ділянки. Приватизувати землі, якими зараз користується економічний університет, люди хочуть близько 25 років, каже голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк. О 10-й годині 120 працівників колишнього радгоспу зібралися на першому поверсі облдержадміністрації. Голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк розповів, з якими вимогами прийшли. 600 тисяч гектарів під Міністерством освіти знаходиться такої землі, але вона не була на стадії приватизації, не була почати розпаювання. А ми були на стадії приватизації і нам зірвали цю приватизацію. От по цій причині ми зараз звертаємося, щоб нам дали хоча б по 10 сотих в рахунок того, що нам не дали по 2 гектари в період приватизації. 77-річна працівниця колишнього радгоспу Ганна Соколовська каже, працювала в товаристві дояркою 22 роки. Також там працювали її брат і мати. Мій брат пропрацював 53 роки. Моя мама там залишила від перед Цимгалу до Чагарів 6 гектарів було нашої землі. І не можемо ми того. А є ще такі, що не має значення, чи мали землю, чи не мали, але вони пропрацювали. От є, що я хочу наголосити, чи він мав землю тут, чи ні, він має мати однакові права. Він має мати пай і все. Об 11-й годині люди зустрілися з заступником голови облдержадміністрації Ігорем Гайдуком. Також на зустріч приїхали начальник відділу землеустрою обласного держгеокадастру Зіновій Безкоровайний та представник юридичного відділу Тернопільського національного економічного університету Володимир Фрончко. Якщо за рахунок тих земель хтось бажає отримати земельні ділянки, то потрібна згода користувача цієї земельної ділянки. Університет не вправі давати таку згоду, згідно діючого законодавства, без погодження Міністерства освіти. Якщо буде погодження Міністерства освіти і буде розпочата процедура припинення права користування цією ділянкою, тоді будуть прийняті відповідні рішення про припинення права і повернення цієї землі, землі запасу державної власності. Після цього, враховуючи останні зміни в законодавстві, ці землі державні, оскільки на території міста утворена територіальна громада, підлягають передачі територіальній громаді. Але на сьогоднішній день навіть згоди Міністерства освіти немає. Наскільки мені відомо, зупинилося на останній нараді, були представники Міністерства освіти, Кабінету міністрів, Держгеокадастру Київського, університету і обласної адміністрації, в тому числі ініціативна група, намітили шляхи вирішення. Це було в квітні минулого року. Далі це питання не зрушилося. Якщо будуть відповідні документи і до нас поступить заява за згодою Міністерства освіти від землекористувача про припинення права користування, ми це зробимо, переведемо в державну власність. І ви кажете, що університет користується землями і не всі. Віддали в оренду, а решта пустує. Чому? То 90 гектарів саду пустує, а віддати людям 46 гектарів капля в морі, і ви не можете... Університет, позиція не міняється, вона була, яка і лишається. Ми дали згоду на таке відчуження. Справді наголошує представник геокадастру, для того, щоб відчужити цю землю, нашої згоди недостатньо. Потрібне погодження саме цієї відчуження саме власником землі. В даному випадку це Міністерство освіти. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук розповів, що робитимуть зі зверненням товариства покупців радгоспу «Тернопільський». Адміністрації були надіслані цього року листи на Кабінет міністрів, на Міністерство освіти і в Офіс президента. Запити були надіслані щодо можливості виділення даної земельної ділянки, даних двох земельних ділянок.
І сьогодні ми ще раз звернемося до Держгеокадастру, щоб отримати пропозицію від них, які ділянки, в якій площі можна було би запропонувати людям для вирішення цього конфлікту. Тобто отримуємо відповідь від Держгеокадастру, створюємо робочу групу, і на робочій групі разом з представниками радгоспу вирішуємо, що ми далі робимо. За словами голови товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леоніда Іванюка, якщо представники облдержадміністрації не задовільнять їхні вимоги, люди перекриватимуть дороги в Тернополі. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 13 березня минулого року 50 членів товариства покупців колишнього радгоспу «Тернопільський» перекривали дорогу в Тернополі. Тоді учасники акції написали резолюцію, яку адресували президенту України, прем'єр-міністру, голові облдержадміністрації та керівнику Тернопільського економічного університету. Радгосп «Тернопільський» заснований у 1961 році. Там працювали 465 людей. Він мав 2000 гектарів землі поблизу Кутківців і Пронятина Тернопільського району. У 1994 році регіональне відділення Фонду державного майна області дозволило приватизацію радгоспу, а в 1997-му радгосп позбавили юридичного статусу і приєднали до Тернопільської академії народного господарства, а землі перейшли Міністерству освіти України. Відсьогодні почали діяти нові тарифи на воду. Про це нам повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканалу» Володимир Водовіс. За його словами, вартість послуг за централізоване водопостачання тепер становить 12 гривень 89 копійок за куб, а вартість водовідведення – 14 гривень 45 копійок. Загалом тернополяни платитимуть 27 гривень 34 копійки за куб. Це на 7 гривень більше, ніж було до цього. Більше про це дивіться у сюжеті Любові Гадомської. Це відділ розрахунків з населенням у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Тернополянка Богдана Габченко розповідає, почула про підвищення тарифів і прийшла, аби дізнатися, скільки платитиме за воду тепер. Ось вияснила, що тариф підвищення буде 27 гривень і там копійочок. Знала, що я буду платити з сьогоднішнім тим вчорашнім показником, що я подала, 237, по-моєму, гривень. Там записала, але не пам'ятаю. Начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз розповідає, вода подорожчала через те, що зросли витрати підприємства. Це, зокрема, сьогоднішня вартість електроенергії, витрати на оплату праці, які розраховані відповідно до державного бюджету на 2020 рік, податки і збори, які передбачені податковим кодексом. Крім того, врахована інвестиційна складова, тобто починається активна фаза реалізації проєктів, які фінансуються разом з Світовим банком. Саме більше з них це є будівництво станції знезалізнення води, тобто це дасть змогу фактично 80% обсягу води, який поставляється в місто, додатково здійснювати знезалізнення, плюс зміниться система знезараження. Це також покращить якість води. Начальник відділу розрахунків населення Руслан Бурмас каже, споживачам, які подали показники до 5 лютого включно, нарахування будуть проведені за старими тарифами. Тим споживачам, які подають показники в лютому місяці, нарахування буде проведено пропорційно, залежно від дати попереднього і поточного показника. Відповідно, частина буде нарахована по старому тарифу, а частина вже по нову введеному тарифу. За словами Руслана Бурмаса, тим, хто подасть показники у березні, оплата за воду буде нарахована за новими тарифами. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Володимира Водовоза, тарифи на водопостачання та водовідведення переглянули у 45 містах України. Найвищий тариф на воду у Кропивницькому, там за куб платять 37 гривень 62 копійки. Тернопіль на 16-му місці серед міст України і найнижчий в Україні тариф на воду у Чернівцях. Там за куб води платять 19 гривень 88 копійок.
Перепад температури в лютому негативно впливає на ріст озимих культур. Про це сьогодні розповів агроном Володимир Новосад. З його словами, через зміну погоди і малу кількість опадів взимку на полях Великогаївської громади не зійшло 50% озимого ріпаку. Пшениця в задовільному стані, але росте гірше, ніж торік. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів повідомив, що загалом в області посівам зміна погоди не завдала суттєвої шкоди. Більше про це дивіться у сюжеті Соломії Струс. Це поля фермерського господарства в Стовстолузі Великогаївської громади. Тут засіяно 57 гектарів озимої пшениці, розповів агроном Володимир Новосад. Дивиться, як зійшла культура. Зараз на цьому полі пшеничка в доброму стані. Зараз трошки мороз, її приспік листкову поверхню. А думаю, то нічого страшного, тому немає. Головне, що вона є і є розкущена нормально. Зараз тільки початок лютого, ще щось про кінцеву перезимівлю говорити неможливо, але є надія, що пшеницями проблем не буде. Ну, деякі площі, можливо, треба буде підсіяти процентів, може 10-15. Цього року пшениця зійшла гірше, ніж торік, каже Володимир Новосад. За його словами, це пов'язано з погодними умовами. Погода, що зараз цієї зими безсніжна, на врожай може вплинути негативно. Може бути великий недобір врожаю. Тому що немає запасу продуктивної вологи, немає накопичення вологи, немає снігового покриву, не було осінніх дощів. Пару днів були плюсові температури, пшениця, як така, пробудилася зимового стану. Ну, це не дуже добре для перезимівлю. Має бути зима, як зима. А на цьому полі озимий ріпак. Тут 80 гектарів, розповідає Володимир Новосад. Загалом фермер посіяв понад 600 гектарів ріпаку. Каже, з них поки що зійшла тільки половина. Дуже поганий. Причина в осінніх дощах посіяли, дощів не було. Була провокативна волога. Зійшов. Не хватало далі розвиватися, гинув. Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів повідомив, в області аграрії посіяли 218 тисяч гектарів озимих зернових і майже 67 тисяч ріпаку. Розповідає, в якому стані ці культури. Враховуючи те, що десь в складних погодних умовах посів пройшов, посуха була осіння, на сьогоднішній день ми ж більш в нормальному стані, тобто 218 тисяч гектарів було посіяно осінню, і на сьогоднішній день в межах 94% в доброму і задовільному стані. Десь маємо трошки зріджені, але це не, будемо казати, це не в досить хорошому стані. Щодо ріпаку зимо, майже 67 тисяч гектарів, тут дещо гірша ситуація, але не суттєво. Будемо казати, 15% – це в такому гіршому стані, все остальний ріпак в нормальному, задовільному стані знаходиться і зимує. За словами Володимира Стахіва, спрогнозувати, яка цього року буде урожайність, поки що не може. Це залежить від того, яка буде погода навесні. Каже, якщо опадів буде достатньо, то урожаю нічого не загрожує. Синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків повідомила, похолодало в Україні 5 лютого. Сніг і мороз спричинив південний циклон з Балкан. За словами Оксани Озимків, мороз на Тернопільщині буде до кінця тижня. Температура повітря 7 числа вночі знизиться до 50 градусів морозу і достатньо буде низькою денна температура. Чекаємо 1-6 морозу. Надалі 8 та 9 числа, це в наші вихідні, область перебуватиме вже в полі підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів ми не очікуємо на всю добу. Соломія Струс, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Як повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів, торік на Тернопільщині зібрали 2 мільйони 700 тисяч тонн зернових. Це, за його словами, рекордна кількість зерна зібрана в області. Урок «Вечір пам'яті Олександра Орляка» пройшов в Тернопільській школі номер 5. Він приурочений до 5-ї річниці з дня загибелі учасника російсько-української війни. На уроці були майже 100 учнів. Про це розповів вчитель історії цієї школи Сергій Коваль. Як це було, дивіться далі у сюжеті. За моєю спиною дошка пам'яті Олександра Орляка. Він навчався у 5-й Тернопільській школі. Під час вечора пам'яті учні школи в актовому залі прочитали вірш вчительки образотворчого мистецтва Галини Гаргури. Він присвячений Олександру Орляку. Стіна, труна і свічка рівно мерехтить, і тіло спокоєм лежить, і вже нічого не болить.
Лише душа тихенько у куточку поправляє йому сорочку. Один з уривків вірша виконував Матвій Вільчинський. Олександр Орляк був гарною людиною для України, він зробив багато доброго, добрих речей. Він не чекав, поки всі будуть воювати, він хотів допомогти Україні в тяжку хвилину. Настя Рібка навчається в 7 А. Каже, її сестра на 2 роки молодша за Олександра Орляка. Вони разом виступали в школі. Знаю від своєї сестри, від старших дівчат, однокласників, що він був дуже позитивна людина. Він завжди вірив, що це станеться, навіть якщо цього ніколи не станеться. Вірив в неможливе. Сергій Коваль – вчитель історії. Каже, вчив Олександра Орляка з 7 по 11 клас. Він не був спокійної вдачі і здавалося, що ніколи він в майбутньому буде шукати якусь свою іншу долю. Але бачите, склалося так, що коли сталася біда в Україні, він одним із перших пішов. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також сьогодні в Тернопільському архікатедральному соборі провели поминальну службу за Олександром Орляком. На ній були присутні родичі Олександра, його побратими та волонтери. Про це повідомила його мати Леся Орляк. Після служби на могилі Олександра Орляка на Миколаївському кладовищі відбулася панахида. Навіть не віриться, що вже минає 5 років відтоді, як втратила Сашка не тільки я, такого сина втратила Україна. Я вчора міркувала з того приводу, чи правильно я поступила, коли не заборонила сину йти на війну. А якби в квартирі була пожежа, яка мама могла би синові заборонити гасити пожежу в одній з кімнат, щоб полум'я не поширилося на всю квартиру? Олександр Орляк народився 6 вересня 1990 року в Тернополі, навчався у Тернопільській школі номер 5 у 2009 році, закінчив Тернопільський кооперативний коледж за спеціальністю кухар-кондитер. Його мобілізувало у серпні 2014-го, він був захисником Дебальцівського плацдарму, молодшим сержантом, командиром гармати 128-ї гірсько-піхотної бригади. Загинув 6 лютого 2015 року у бою поблизу Дебальцевого Донецької області, розповіла його мати Леся Орляк. За її словами, поховали Олександра на меморіалі загиблих в АТО на Миколаївському кладовищі. В Тернопільській обласній бібліотеці для дітей відбулася ніч Гаррі Поттера, повідомила завідувачка відділу естетичного виховання закладу Ольга Карпич. За її словами, такий захід в Тернополі організували вперше, як це було Тарас Бурак бачив. Ніч Гаррі Поттера розпочали з поділу на команди. Бачу, бачу. Кмітливість, хитрість, енергії багато. Слизерин. Розумна. А головне, відваги у тебе скільки? Слизерин. Далі команди виготовляли окуляри і чарівну паличку Гаррі Поттера. Я роблю зараз паличку Гаррі Поттера, якою він чаклував. Я дивилася його, і я вже 6 частин подивилася. Завідувачка відділу естетичного виховання бібліотеки Ольга Карпич розповіла, що ще підготували для дітей. Вони до нас завітають в клас нашої професорки магічної дошки, де вона поділиться своїми знаннями, як користуватися дошкою, як провести гру цікаву на дошці. Тобто діти будуть оволодівати знаннями сенсорної дошки, яка є у нас в бібліотеці. Після цього дітей запросять в лабораторію, де будуть проходити дуже цікаві досліди. Після дослідів діти будуть навчатися в нашій школі літати на мітлі. Родзинка нашої ночі – це блукалка в таємних кімнатах професорки з травознавства, яка дасть їм завдання знайти в таємних кімнатах поштових сов, які принесли для наших факультетів листи. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному.
Тернопіль. «Гаррі Поттер» – це серія фільмів на основі романів британської письменниці Джоан Роулінг. Серія складається із 8 фентезійних фільмів. У них розповідається про пригоди чарівника Гаррі Поттера, його друзів Герміону Грейнджер і Рона Візлі, які навчаються у Гогвартській школі чарів і чаклунства. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочне Марія Котенко. Я ж бажаю мирного вечора усім нам і лише хороших новин. Залишайтеся із Суспільним.